Іще більше супутників, іще глобальніший інтернет. Компанія Ілона Маска SpaceX вивела на орбіту цього разу 57 міні-супутників у межах проекту Starlink. З космодрому на мисі Канаверал супутники на орбіту виводила і цього разу ракета-носій «Фалькон». Перший її ступінь уже використовують у п'ятий. Здійснити керовану посадку він має на плавучій платформі в Атлантичному океані. Запуск 57 супутників – це ще один крок для продовження розгортання глобальної мережі інтернет-покриття в межах програми Starlink, яка стартувала навесні минулого року. Якщо знаєте, наразі за цим проектом на орбіту вже виведено 538 космічних апаратів. Забезпечити інтернетом усю планету, навіть найвіддаленіші її куточки, SpaceX планує вже до кінця наступного року.